про головне – події в Харкові та області 25 жовтня. Рейди ТЦК тривають у Харкові. Одна з перевірок призвела до скандалу, на який зреагувала спеціалізована прокуратура у сфері оборони Східного регіону. У Фейсбуці прокуратури повідомили, що розпочали досудове розслідування за фактом можливих хуліганських дій з боку посадових осіб Слобідського РТЦК та СП, які під час зупинки транспортних засобів та перевірки військово-облікових документів з особливою зухвалістю нанесли тілесні ушкодження громадянину. Подія сталася 25 жовтня. Ймовірно, йдеться про інцидент, який транслював у прямому етері в одній із соцмереж харківський блогер. Відео розлетілося телеграм-каналами міста. Його автор показав перевіряючим свої облікові документи з коментарем «Як може труп прийти до ТЦК?». Він нібито обліковується як загиблий. Люди у військовій формі відповіли, що чоловіку слід звернутися до військкомату та виправити документи. Після суперечки один із нібито представників ТЦК у Балаклаві почав бризкати в салон авто невідомою речовиною з балончика. Згодом автор відео з'явився в кадрі з кров'ю на обличчі. Голос за кадром сказав йому виключити камеру, після чого трансляція зупинилася. Коло причетних осіб уже з'ясували, повідомили в прокуратурі. Тривають першочергові слідчі дії. Водночас у харківському ТЦК та СП заявили про напад на військовослужбовців ЗСУ, за версією ТЦК, водій з Лісної Хилянд. Він зухвало відмовився виконати законні вимоги, надати свої військово-облікові документи для перевірки. Після цього почав небезпечно маневрувати, пошкодив автівки групи оповіщення та наїхав на людей, травмувавши трьох військових. Правоохоронці затримали нападника, загрози життю військових немає. В ТЦК наголосили, водій транслював окремі епізоди конфлікту, аби дискредитувати процес мобілізації. В соцмережах шириться відредаговане відео, а коментарі до нього спотворюють дійсність. Також військові заявили, що резонансом скористалися росіяни. І наостанок додали, повідомлення про перекриття Харкова – це дезінформація. На Харківщині встановлений антирекорд за кількістю КАБів, які вдарили по регіону. За останню добу армія РФ застосувала півсотні керованих авіабомб. Повідомив в етері Суспільного головний поліціянт області Володимир Тимошко. У Харкові до зими готують сад Шевченка. ОСКП «Харків-Зеленбуд» повідомили, що фахівці розбирають стаціонарні та пересувні клумби. Деякі багаторічні рослини заберуть до теплиць, а там розмножать, щоб зекономити кошти та створити нові квітники наступного сезону. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом!